Вітаю! Ви коли-небудь замислились над тим, чи потрібно буде гуглити в майбутньому? Можливо, штучний інтелект робитиме це за нас? А раптом це вже реальність, а не майбутнє. Давайте розбиратись. Можливості штучного інтелекту розуміти мову людини та візуальні зображення досягли того рівня, коли все більше фантастичних фільмів, які ми бачили до цього, починають нагадувати реальність. Комусь це подобається, когось лякає. Але ця технологія однозначно матиме величезний вплив на наше життя вже в найближчому майбутньому. Процес пошуку інформації зміниться докорінно. Замість того, щоб вбивати пошукові запити, достатньо просто відкрити застосунок у смартфоні і запитати все, що вас цікавить. Не потрібно клікати на кожне посилання, частина з яких буде спонсорованим і, на жаль, не завжди релевантним контентом. Віртуальний асистент миттєво зробить усю нудну роботу за вас. Давайте перевіримо це на практиці. Ось цікавий предмет, який я сфотографував. Зараз запитаємо у ChatGPT, що це таке. Ось як це працює. Я завантажую фото, і штучний інтелект визначає, що це за предмет. Бачите? Швидко та зручно. Це дерев'яний совок, який зазвичай використовується для прибирання сипучих матеріалів, таких як зерно, борошно або інші подібні речовини. Цей інструмент називається коцюба. Мені здається, що назва цього інструмента насправді інша. Але схоже, що спосіб застосування описано вірно. Якщо знаєте, напевно, напишіть в коментарях. Проте цим прикладом я хотів продемонструвати не рівень експертизи штучного інтелекту в вузьких предметних сферах. Тут ще багато роботи. А новий формат пошуку інформації. Google очікувано видав купу посилань на подібні фото, які насправді не дуже допомогли. Принаймні, бажання та часу натискати на кожне посилання в мене немає. До речі, спершу я зробив це на смартфоні, і результат був значно гіршим. Лопата? Все так просто? Для більшої об'єктивності покажу ще один приклад, де Google виявився трішки більш корисним. Завантажуємо наступне фото до ChatGPT, і цього разу отримаємо не ідеальну відповідь. Це зображення показує дерев'яне колесо, ймовірно від воза або карети. Проте ми можемо скоригувати результат пошуку або поставити уточнююче питання. І це змінює правила гри. Ця річ, очевидно, замаленька для колеса карети. GPT також це розуміє і виправляється. Цікаво, що з усіх предметів у кадрі GPT сконцентрувалася на найбільшому, центральному. Хоча нас міг зацікавити і глечик. Цю особливість варто враховувати, даючи моделі запит. До речі, за деякий час я спробував те ж саме у веб-версії ChatGPT, і результат виявився вже кращим. А що Google? Цього разу, як бачите, співпадіння більш точне. Жодних карет. Хоча неточності є і у цьому випадку. Проте ми знову не отримали конкретної відповіді. Лише вказівник для подальшого пошуку. Хоч і дуже корисний. Це принципова відмінність між пошуковими системами вже минулого покоління та новими підходами, які стали можливі завдяки розвитку штучного інтелекту. Так, я знаю, що штучний інтелект наразі усюди, і цей поділ доволі умовний. Але запитаєте, чому Google не пропонує власний розумний пошук, якщо його переваги настільки очевидні? По-перше, вони намагаються. Нещодавно користувачі могли протестувати розумний пошук від Google, який виявився не дуже вдалим експериментом. Мережу заполонили скріни з кумедними, а інколи просто безглуздими відповідями на пошукові запити. Більшість з них, ймовірно, були фейками, але частину критики Google визнав конструктивною. Наприклад, коли людям радили дієту з каміння або приклеювати сир до піци, щоб той краще тримався. Суть у тому, що навіть найбільш досконалий штучний інтелект досі не ідеальний. Якщо спрощено, принцип його роботи полягає у тому, щоб вгадати наступне слово. Інколи трапляється, що плинність мовлення, яка нас так вражає, досягається штучним інтелектом за рахунок якості змісту. Особливо це стосується вузькоспеціалізованої тематики, де відносно мало загальнодоступної інформації. Український фольклор має дуже влучний вираз. Якщо не дочує, то вигадає. Приблизно так працює велика мовна модель сьогодні. Звісно, цю проблему намагаються вирішити, зокрема, надаючи моделі доступ до певних джерел інформації в режимі реального часу. Генерація з доповненим пошуком дозволяє не лише отримувати актуальні дані, але й знаходити більш релевантний контент, замість того, щоб його вигадувати. Таким чином, модель може вийти за межі тих наборів даних, на основі яких вона тренувалась. Проте це рішення також має недоліки. Генерація з доповненим пошуком працює ефективно за двох умов. Модель вірно визначить джерело інформації та отримає дані. І знову ж таки, безпомилково, без зайвої самодіяльності, згенерує відповідь на основі цієї інформації. На жаль, на кожному з цих етапів штучний інтелект може схибити і запропонувати вам приклеїти сир до піци, щоб краще тримався. У цьому конкретному випадку модель скористалася даними однієї з соціальних мереж, де ця порада була викладена, очевидно, як жарт. Проте цей контент видався моделі максимально наближеним до запиту користувача. Буває. Окрім вибору не найкращого джерела інформації, модель може згенерувати хибну відповідь і на основі достовірних даних. Наприклад, на запит, скільки президентів США було мусульманами, модель зарахувала Барака Хусейна Обаму до їх числа.
Хоча це не відповідає дійсності. Отже, пошук за допомогою штучного інтелекту не дасть вам 100% гарантії достовірності отриманого результату. Моделі помиляються, моделі схильні до галюцинацій. Генерація з доповненим пошуком, до навчання моделей на основі відгуків користувачів, використання моделей штучного інтелекту, які стежать за якістю роботи інших моделей штучного інтелекту, допоможе знизити ймовірність помилки. Проте не зведе її на нівець. Яка тут гарна новина? Наші людські здібності залишаються актуальними. Логіка, критичне мислення, інтуїція. Людство має усе необхідне, щоб не зникнути у результаті якоїсь безглуздої поради штучного інтелекту. Хочеться вірити. Незважаючи на неточності, пошук за допомогою штучного інтелекту все ж заощадить вам купу часу. Особливо у тих випадках, коли потрібно узагальнити інформацію з багатьох джерел. Для більш простих запитів, звісно, традиційні пошукові системи теж норм. Проте погодьтесь. Набагато зручніше скористатись допомогою віртуального асистента у вашому смартфоні, ніж вбивати текст і читати на маленькому екрані. Ось я запитую у ChatGPT про офіційний курс валют. Сьогодні офіційний курс долара США до гривні, встановлений Національним банком України, становить 40,50 гривень гривні за долар. Назви значення курсу кожну цифру окремо. Офіційний курс долара США до гривні, встановлений НБУ на сьогодні, складає 40,5 частина гривні за долар. Тут я цікавлюсь прогнозом погоди. Сьогодні в Києві очікується ясна погода з максимальною температурою близько 28 градусів Цельсія. Шанси на опади практично відсутні, а вітер буде помірним. Тобто парасольку не брати? Парасольку можна залишити вдома. В обох випадках я отримав актуальну і точну інформацію. Якщо не враховувати логопедичні проблеми ChatGPT з вимовою числівників українською мовою. До речі, я вже виклав декілька коротких відео на цю тему. Отже, якщо традиційні пошукові системи і не зникнуть вже завтра, вони однозначно трансформуються у щось більш ефективне. Гарним прикладом є Perplexity AI. Це розумна пошукова система, яка видає не просто перелік посилань, як у випадку з Google, а резюме, повноцінну відповідь на ваше питання. Звісно, разом з посиланнями на джерела інформації. Це дозволяє вам упевнитись у достовірності результату, і головне, пошук за допомогою Perplexity – це інтерактивний процес. Якщо ви досі не користуєтесь цим продуктом, дуже рекомендую. Безкоштовної версії мені поки вистачає. Так, це абсолютно новий рівень пошуку інформації. І ні, Perplexity не є спонсором цього відео. Моя порада базується виключно на власному досвіді та враженнях. До речі, цей розумний пошук використовує моделі штучного інтелекту, зокрема від OpenAI. Чи загрожує цей новий формат пошуку інформації домінуванню Google? Ймовірно, особливо враховуючи тісну співпрацю OpenAI з Microsoft. Але я вірю, що Google виправить усі технічні недоліки і розумний пошук буде працювати коректно. З часом усі більш-менш відомі моделі штучного інтелекту вийдуть на один рівень, наблизившись до межі, за якою починається щось схоже на універсальний штучний інтелект. Можливо, на цій межі ми і зупинимось, принаймні на найближчі десятки років. Хоча Ілон Маск вважає, що цей науково-технічний прорив може відбутися вже найближчому майбутньому. Подивимось. Інше питання, більш критичне для Google, це зміна моделі монетизації. Адже розумний пошук враховує найбільш релевантні посилання, а не спонсорований контент. І, звісно, користувачі будуть менше клікати на посилання, якщо результати пошуку будуть отримувати у вигляді резюме. Але залишимо цю проблему команді Google, а ми зробимо підсумок нашого відео. Отже, майбутнє за штучним інтелектом. Підходи до пошуку інформації кардинально зміняться. Тепер неймовірно потужний функціонал доступний у кожному смартфоні. Так. Цей віртуальний асистент поки не ідеальний. Штучний інтелект помиляється. Проте, у поєднанні з природнім інтелектом та критичним мисленням це перетворюється на суперсилу. Цікаві часи попереду. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі оновлення. Усе буде Україна!